Сумчанин, боєць батальйону «Донбас», розповів про бої на сході України. Анатолій Горбенко з позивним «Бугор» починав службу у добровольчому батальйоні «Донбас», куди записався навесні 2014-го. Під Іловайськом разом із побратимами потрапив у полон. Його пораненого росіяни тоді обіцяли передати Червоному Хресту, але віддали бойовикам. Після 4 місяців полону пішов у новосформований батальйон «Донбас Україна». Влітку 2016-го під час розвідки на околиці Мар'їнки підірвався, втратив обидві ноги. Своїми спогадами чоловік поділився з моїми колегами. Анатолій Горбенко – сумчанин, що переїхав жити до Маріуполя, де зайнявся будівельним бізнесом. Пригадує, як усе починалося тоді, у травні 2014-го. Все ж на моїх очах пройшло. Ці захоплення адмінбудинків, міськраду, коли захопили, неоднократно приходили патріоти, її якби звільняли, тих здавали в поліцію. На той час ще міліція, здається. Тільки наші патріоти йшли, та міліція їх знову випускала, і я навіть наблюдав таку картину. Той стоїть з колорадською цією ленточкою, і поліцейські, і міліція, і ці сепаратисти в оцих, вони заодно було все. Спочатку разом з дружиною став волонтером, возив харчі для українських бійців на блокпости. Згодом записався в Донбас, визволяв Іловайськ, а потім, потрапивши в оточення, виходив зеленим коридором, який розстріляли ворожі війська. Тільки з цього коридору нас розвалило, тож і спустилося цей же хуторок, і наші сходу взяли оцих десантників в полон. Я не пам'ятаю, скільки їх там було, 4, 5, 6, не скажу чесно. Пам'ятаю, їх один мене навіть, у мене там на нозі було поранення, він мене перев'язував. І сиділи вони перелякані, це настільки такий там страх був, що ми ж аж заспокоювали. Та успокойся, кажу, що ти, де таке. Бо вони про нас, вони думали, що ми їх зараз їсти починаємо, живьом. У цьому фотоальбомі Анатолій показує світлини своїх товаришів, з якими разом визволяли Іловайськ, і розповідає про полон. Перші 2 тижні чекали, чекали розстрілу. А потім, коли пішли всякі журналісти, ці росіяни, то зрозуміло, що вони будуть використовувати нас просто для пропаганди своєї. А там якісь тортури, так би мовити, були там? Звичайно, були. Мені так, в тому плані пощастило, було таке, не більше, ніж колись там студентам від міліції вихватило, скажімо так. А хлопців лопасили там деяких, і там деяких каліцтва залишилося, на інваліди зараз. Про перший склад батальйону «Донбас», де служив гранатометником Анатолій, документалісти творчого об'єднання «Вавілон-13» зняли документальний фільм «Як ми стали добровольцями». Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.